Якнайшвидше виконати рішення суду по садку на Коновальця та компенсувати приватному університету вказані у рішенні суму, вимагає від провладної більшості лідер опозиції у Рівнораді Роман Стасюк. Переконаний, в разі якщо чиновники знову зволікатимуть, судова тяганина може поновитися, а міський бюджет зазнає чималих додаткових витрат. Втім, до порядку денного сесії міськради сьогодні це питання так і не потрапило. Я хочу наголосити, що завдяки тому, що вчасно не погасили заборгованість, були судові тяжби. І зараз ви повторюєте знову те ж саме. Треба якнайшвидше компенсувати заборгованість. Обговорення перетворилося у перепалку. Роман Стасюк рішуче наполягав на якнайшвидшому розгляді цього питання у сесійній залі. Його опоненти, зокрема у президії, нарікали на необхідності проект рішення докладно підготувати і розглянути. Хочу внести на розгляд сесії, щоб компенсували. Приймається, воно буде внесено. Все, приймається. Вносить. Воно буде внесено в бюджетному питанні, передбачено. Зараз хочу внести, тому що Володимир Євгенович. А де рішення, Роман Павлович? А рішення ми зробимо перерву і хай додавати може вначалі рішення дати, щоб ми його бачили, як ми голосуємо. Не погодилась депутатська більшість із пропозицією Романа Стасюка оголосити перерву для підготовки проекту рішення. Не подіяли навіть аргументи, що місто в разі примусового стягнення коштів виконавчою службою зазнає чималих додаткових витрат, а приватний виш знову матиме привід для нового позову проти громади. Доповідаю вам, виконавці не можуть робити рішення. Ви читайте закони, пане Стасюк. А хто ж має робити фінансові рішення? Так читайте закони, там все написано. Бюджет хто робить? Почитайте закони. Таким чином, рішення, яке би поставило крапку у справі передачі місту садка на вулиці Коновальця, так і не було взяте до розгляду. Лідер опозиції у міській раді Роман Стасюк каже, не сумнівається, що рано чи пізно це вкрай нагальне для міста питання таки розглянуть позитивно. Але зволікання з боку влади може мати доволі негативні наслідки. Хочу сказати людям, що все-таки єдиний, хто голосував проти виділення коштів на апеляцію, це був Хомко. Подальші дії я сказав всім людям, роздав звернення. Якщо ми зараз не віддамо цих 2 мільйони, будуть штрафні санкції 200 тисяч. І буде, скажімо, ми дамо мегу судитися далі. Подальші дії, я думаю, все-таки в бюджет вони включаться. Але щоб зараз загроза стоїть тільки в тому, щоб не було передано виконавчу службу, щоб додаткові кошти не виділили.